Доброго дня, шановне товариство. У межах інформаційно-роз'яснювальної кампанії з питань підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти проводить інформаційні заходи для педагогічної громадськості ПТНЗ та вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Тож ми раді вітати вас у віртуальному просторі Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти на науково-методичному семінарі «Особливості підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури». Оскільки йтиметься про зовнішнє незалежне оцінювання з української мови і літератури, то з вами працюватиму я, методист Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти, кандидат філологічних наук, доцент кафедри української мови Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара, Мамчич Інна Петрівна. У мене до вас декілька прохань, товариство, щодо організації нашої з вами зустрічі. Будь ласка, всі, хто присутній і не залишив своїх відомостей у чаті, зареєструйтеся. Напишіть, будь ласка, прізвище, ім'я по батькові, повну назву, без скорочень, без жодних скорочень вашого навчального закладу і посаду, яку ви обіймаєте. Товариство, у нас відведений час на питання, я на них у межах своєї компетенції, в межах своєї відповідальності дам відповіді, але наприкінці нашої зустрічі. Так буде зручніше і вам, і мені. Отже, якщо ви погоджуєтеся з такою організацією нашої зустрічі, вона розрахована десь на годину, тож почнімо. На сьогодні проведення зовнішнього незалежного оцінювання регламентує потужна нормативна база. Я хочу звернути вашу увагу, товариство, на декілька документів, з якими ви можете ознайомитися на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Ви бачите тест-портал gov.ua. На цьому офіційному сайті є така вкладка «Регіональні центри», і ви з тієї вкладки можете перейти безпосередньо на сайт Дніпропетровського регіонального центру оцінювання якості освіти «Дніпертест.ДП.ЮА». Чому я звертаю увагу на, здавалось би, відому інформацію? Тому що, товариство, в інтернеті багато сайтів, які з різним розширенням, тобто от замість gov.ua, ну, маскуються під офіційні сайти і з'являється бозна яка невідома неофіційна інформація і виникає потім багато проблем. Тож користуйтеся, будь ласка, лише офіційними сторінками, офіційними сайтами тих організацій, які відповідають за зовнішнє незалежне оцінювання, зокрема з української мови і літератури. Завдання сертифікаційної роботи зовнішнього незалежного оцінювання з української мови 2018 року буде розроблено на підставі програми зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури для осіб, які бажають здобути вищу освіту на основі повної загальної середньої освіти. Програма затверджена наказом Міністерства освіти і науки України номер 77. Товариство, це теж норма нашого життя про те, що програма зовнішнього незалежного оцінювання повинна бути оприлюднена за півтора роки до початку зовнішнього незалежного оцінювання, щоб у вас не виникало питання, за якими темами, як готувати учнів щодо зовнішнього незалежного оцінювання з української мови.
Хочу звернути вашу увагу на те, що на офіційному сайті Українського центру оцінювання якості освіти, ви бачите сторіночку цього офіційного сайту, ви можете також познайомитися із надзвичайно важливим документом, це характеристика сертифікаційної роботи, ну, зокрема, з української мови і літератури. Чому для нас важливий цей документ? Тому що ви бачите, що в характеристиці визначено кількість завдань, яку буде запропоновано на зовнішньому незалежному оцінюванні. У 18-му році 58 завдань. Також визначається час на виконання роботи. Це 180 хвилин, 3 астрономічні години. І сирих балів, які можна набрати, за давши правильну відповідь на всі питання тесту, це 104. Товариство ще раз звертає увагу, що це лише сирі бали. Також, товариство, в характеристиці визначено, на жаль, на слайді не видно, але на сайті ви можете з цим докладно познайомитися, визначено також ті питання, на які, ну, якби, варто звернути увагу. Зокрема, це види завдань у тестовій формі. Ми говоримо з вами про завдання з вибором однієї правильної відповіді з 4 запропонованих, з 5 запропонованих, встановлення відповідності. Є завдання з відкритою відповіді. Тобто, оця характеристика, цей документ, він дуже важливий для того, щоб зорієнтуватися у зовнішньому незалежному оцінюванні наступного року. Переважно він з'являється десь наприкінці жовтня, у листопаді місяці. Також, наприкінці серпня на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, а потім і на нашому сайті, з'являється офіційний звіт Українського центру оцінювання якості освіти, який має назву «Про проведення в 17-му році зовнішнього незалежного оцінювання результатів навчання, здобутих на основі повної загальної середньої освіти». Також потрібний документ, оскільки звіт містить психометричні характеристики сертифікаційних робіт попереднього року. Психометричні характеристики – це надзвичайно важливі статистичні показники тих завдань, які пропонуються у сертифікаційних роботах. Зокрема, у звіті показано розподіл завдань за розділами програми, за формами завдань. Я вам наведу таблицю, у якій прописано це завдання з української мови. Ви бачите, всього їх 34. Їх було 34 в 17-му році, тому що це таблиця із звіту 17-го року. Їх і буде наступного року теж 34. І якщо ви уважно подивитеся на програму, на розділи програми, ви побачите, що найбільше питань, звичайно, на синтаксис, морфологію, це логічно, на орфографію, тому що, товариство, найбільше часу у шкільній програмі і у ваших навчальних планах відведено саме для вивчення цих розділів української мови. Ну і зрозуміло, вчителям потрібно готувати учнів, саме звертаючи увагу на ці завдання. Ви бачите розподіл завдань відповідно до розділів програми з української літератури. Звертаю вашу увагу, що найбільше питань, зрозуміло, йде на класичну літературу. Тобто на літературу кінця 18 століття і на літературу до нашого часу, до 21 століття. З 24 питань це 20 питань. На що потрібно звернути увагу, коли ми готуємо учнів до зовнішнього незалежного оцінювання? Що є складними завданнями у зовнішньому незалежному оцінюванні? Завдання сертифікаційної роботи з української мови і літератури вже кілька
років поспіль перевіряють переважно практичні навички застосування української мови і знань з літератури у житті. Зокрема, завдання з мови перевіряють вміння учнів правильно вимовляти і писати слова, або відрізняти, доречно вживати слова із відповідним лексичним значенням, вживати коректні форми змінюваних слів, правильно будувати речення, розставляти розділові знаки. І якщо ви стежите за динамікою розвитку завдань у сертифікаційних роботах з української мови, то ви бачите, що завдання, вони міняються, вони стають практичними. Це переважно завдання на застосування знань, вмінь і навичок. Товариство, я перепрошую, хто долучається, хто запізнився, хто долучається, представтеся, будь ласка, зареєструйтеся в чаті, але не скорочуйте назву вашого навчального закладу. Тож, ми продовжуємо. Завдання практичні, повторюсь. І якщо ви пам'ятаєте, першим завданням сертифікаційної роботи 2017 року було завдання на правильне вживання, зокрема, літери «и» в українських словах. Хочу звернути вашу увагу, товариство, на табличку, яку ви бачите під текстом. Це табличка взята з офіційного звіту Українського центру оцінювання якості освіти. Це і є так звані психометричні показники цього безпосередньо завдання. Ви бачите ключ, я принципово не прибирала цей стовпчик з цієї таблички, відповіді учасників зовнішнього незалежного оцінювання, тобто скільки відсотків учасників зовнішнього незалежного оцінювання обирало ту чи ту відповідь. Для нас дуже важливим є показник складність завдання, тому що є певна характеристика цієї складності завдань. І якщо показник складності завдання високий, то з цим завданням може впоратися більша частина учасників зовнішнього тестування, відповідно, завдання не складне. Але я принципово вам наводжу поки що ці завдання для того, щоб показати, що діти спроможні виконати ці завдання. Ви зверніть увагу, будь ласка, майже 68% впоралося із цим завданням. Можливо, воно було справді не дуже складним. Але от складнішим є питання на лексичні помилки. Чому я говорю складнішим, товариство? Тому що, на жаль, досвід попередніх років показує, що лексичних помилок діти не бачать. Тому що у нас розділ з культури мови, на жаль, майже відсутній у програмі. І ви бачите, що майже 55% учнів, давайте домовимося, що всіх учасників зовнішнього тестування ми будемо називати учнів. Незалежно від того, чи це ваші будуть учні, чи це вже будуть студенти для вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Поки що вони традиційно у нас потрапляють у категорію учні або учасники зовнішнього незалежного оцінювання. Тож, 55% впоралися. Товариство, можливо, звичайно, це теж було легке питання, тому що являється прикладом, діти знають, що являтися може лише привид у сні, да? Або, як у Франка, чого являєшся мені у сні. Можливо, це спрацювала якась асоціація, і вони однозначно зрозуміли, що це завдання, це помилка у цьому завданні. Товариство, я перепрошую, 44%, так, визначило, впоралися з цим завданням, я переплутала стовпчики, перепрошую. Але зверніть увагу, будь ласка, от на практично ідентичне завдання, яке було представлено в 2014 році на першій сесії, де теж треба було визначити лексичну помилку, але лише, ну, майже 23% учасників дали правильну відповідь на таке питання. Тому що, можливо,
Дітей збиває плеоназм, оскільки тема плеоназму майже не звучить на заняттях. Тож, прогнозувати про те, що всі діти так гарно впораються з лексичними завданнями на лексичні норми сучасної української літературної мови, не випадає. Так, ми з вами говоримо про те, що є завдання, зверніть увагу, 18-те завдання, товариство, це вже завдання так зване оптимальне. Тобто, тут уже більше дистракторів, це неправильних відповідей, ви бачите їх 5. І це завдання, над якими треба подумати. Але незважаючи на те, що це оптимальне завдання, складніше з погляду тестології, з ним впоралося, ви бачите, майже 82%. Тобто, ми не можемо сказати, яке завдання саме на цій вибірці буде надзвичайно складним. Хочу звернути вашу увагу на 20-те завдання. Воно має певні особливості, товариство. Ви його бачите на екрані, і ці завдання завжди викликали якийсь страх в учасників, тому що в дистракторах дуже багато слів. І вони починають підставляти ці слова, вони збиваються і, на жаль, дають неправильну відповідь. Але 20-те завдання, 17-й рік, ви бачите, що 76% впоралося, тобто це завдання виявилося порівняно легким. Є певні особливості виконання цих завдань. З цими особливостями я поділюся на семінарі для учнів 30 листопада. У сертифікаційних роботах попередніх років було багато питань на відмінювання числівників. І ця тема, товариства, була завжди традиційно важкою для учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Психометричні показники відповіді на ці питання про відмінювання числівників, вони покращилися. Зверніть увагу, будь ласка, 22-е питання сертифікаційної роботи 17-го року, і ви бачите, що представлено так само завдання на відмінювання числівників, і з цим завданням впоралося 64% учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Наявна така думка про те, що якщо завдання на числівники дається в реченні, то це сприяє тому, що дітям легше впоратися з цим завданням, знайти правильну відповідь. Але буває по-різному. Числівник потрібно теж ретельно опрацьовувати цю тему з учасниками, з майбутніми учасниками зовнішнього незалежного оцінювання. Товариство, досі ми з вами орієнтувалися на одну із найважливіших характеристик завдання. Це складність завдання. Зокрема, складність завдання в тестовій формі – це успішність учасників тестування у виконанні цього завдання. Визначається як відношення у відсотках кількості балів, набраних всіма учасниками за виконання цього завдання, до максимальної кількості балів, яку вони могли б отримати за виконання цього завдання. Готуючи цю презентацію, товариство, я звернула увагу, що кількісні показники складності завдань в нашому тесті, в тесті з української мови, від його початків змінилися. Безумовно, понад 80 і менше 20, цей показник, він сталий, він не міняється. Дуже легкі і дуже складні завдання. Як свідчить світова тестологія, товариство, такі завдання теж повинні бути в тесті. Це буквально одне, можливо, навіть два завдання, але не більше. Тому що існує думка про те, що не потрібні такі завдання, вони потрібні. Ми переважно орієнтуємося на завдання
оптимальні і складні. І ви бачите, що складними завданнями товариства є завдання, з якими не може впоратися 40% учасників зовнішнього тестування. А на оптимальні і легкі у нас припадає 30%. Тому говорити про те, що у нас тест дуже складний, не випадає. Тест, якщо ви подивитеся знову ж таки у звіті, ви бачите, що складність тесту з української мови і літератури, вона не перевищує певних таких норм і світової практики тестології. Але ми повертаємося до складних завдань. Чому, товариство? Тому що мені б хотілося з вами поділитися інформацією про те, що є традиційно складними завданнями у зовнішньому незалежному оцінюванні. Ну, а відповідно, на що варто звернути увагу, потрібно, тому що учні прийдуть до вас на консультації. Традиційно складними завданнями є завдання на наголоси, акцентуація. Звертаю вашу увагу, товариство, на завдання 17-го року, завдання друге. Хочу звернути вашу увагу на те, що завдання друге і взагалі перші завдання за правилами – це так звані бонусні завдання, і вони повинні бути найлегшими. Тобто з ними повинно впоратися більша частина, 80%, ви пам'ятаєте цей показник. А тепер повертаємося до завдання 17-го року. Друге завдання – 4 відповіді, і ви бачите, що, на жаль, правильну відповідь обирає лише 20%. Стосовно саме цього завдання, товариство, ми можемо говорити про те, що, на жаль, наші діти не дочитують до кінця самого завдання. Те, що їм перше спало на думку, або те, що вони вважають за правильно, вони й позначають. І не дочитують дистракторів до кінця. Тому що якби вони дочитали, дійшли до букви Г, вони б чітко встановили і знали, що правильна відповідь Г, бо випадок в українській мові. Ви ж розумієте, що дистракторами пропонуються найпоширеніші помилки. А те, що найпоширеніше, зрозуміло, що в школі і ви відпрацьовуєте з дітьми і говорите, що це помилка, зверніть увагу, не вживайте так. Відповідно, треба до кінця перевірити всі відповіді, до кінця дочитати завдання. І тоді б цінник взагалі він би випав, не привернув би увагу наших дітей. Далі, товариство. Традиційно складним є завдання, не на апостроф, послухайте, будь ласка, є завдання, у формулюванні яких ми маємо слово «окрім» або «не», або «не відповідає чомусь», або «неправильно». Психологи говорять про те, що наша психіка, вона не сприймає оцих обмежувальних слів «окрім». І, на жаль, як свідчить досвід, учасники зовнішнього тестування, якась магія відбувається, вони теж не бачать цих слів. Тобто вони зовсім за іншим принципом обирають відповідь. І якби зосередилися учасники на слові «окрім», то було б дуже чітко, легко визначити, що пів Європи пишеться через дефіс, а відповідно це є правильна відповідь у цьому випадку. Тому завдання сертифікаційної роботи, товариство, кожне слово має вагу в цьому завданні. Вони просто так зайвими не бувають. Поясніть це, будь ласка, учням. І от бачите, пропустили окрім, маємо проблеми, маємо складне завдання. На апостроф ніколи складним завданням не було. Хочу звернути вашу увагу на 14-те завдання, яке теж для наших учнів виявилося важким. 37% лише впоралися із цим завданням. Я впевнена, що на думку автора і експертів цього завдання, увагу учнів повинні були б
привернути ну, слова, ті, якими ми менше користуємося: Апеніни, Дікенс, там, Канни, Брюссель, Міссурі, можливо, а не зовсім слово хобі. І відповідно, можливо, це справді настільки поширена помилка, що наші діти її просто не побачили. На думку методистів, на думку укладачів цього завдання, проблема з цим завданням, на нашу думку, повторюю, виникла через те, що у правописі слів іншомовного походження багато винятків. Тому, товариство, звертайте увагу, будь ласка, на правила, де багато винятків. Ці винятки потрібно дітям просто завчити. Ви можете, звичайно, скористатися будь-якою методикою, запропонувати дітям. Зараз в інтернеті безліч таких методик, і асоціативні, там, і якісь, можливо, римовані рядки. Будь-що можна запам'ятовувати, але винятки потрібно вчити, і їх потрібно постійно повторювати, саме як винятки, бо вони не вкладаються в систему, а відповідно викликають певні проблеми. І тепер зверніть увагу, будь ласка, на найцікавіше завдання з української мови, це 17-те завдання, помилка у творенні ступенів порівняння прикметника. Ви знаєте, це завдання, товариство, ступені порівняння теж було дуже довгий час, ну, мабуть, років 5 або 7 серед складних. Показувало погану статистику. Але потім змінилися показники, і ми вже розслабилися, вважали, що ступені порівняння прикметників учні вивчили. Але, на жаль, як свідчить це завдання, 17-те, ви бачите, лише 39%, майже 40%, впоралися. Чому? Тому що, коли багато слів, вони не бачать, що помилкою є найекстраординарніший. Якщо він вже екстраординарний, то як він може бути ще й ступінь порівняння мати? Тому для того, щоб уникнути ситуацій, пропонуйте дітям більше, товариство, трансформаційних завдань. Там, де вони повинні самостійно утворити слова, придумати речення, а не лише орієнтуйте їх на виконання тестів. Тому що виходить, що вони можуть звикнути до певної форми тесту, і відповідно, коли потрапляють зовсім в іншу ситуацію, серед інших слів опиняються, вони просто губляться, вони не знають, що робити. Далі, товариство, традиційно складними завданнями є завдання на читання і аналіз тексту. Ви знаєте, що в зовнішньому незалежному оцінюванні є два тексти. Є коротенький на початку, ну це так званий бонусний текст, тобто там, де найлегші питання. Так? Але питання бонусні, вони потрібні в тесті. Тому що дитина повинна розв'язати їх, подивитися, заспокоїтися, зрозуміти, що вона може впоратися із цим завданням і, відповідно, почати далі вже складніші завдання виконувати. Тому це нормально, що оцей коротенький текст – це найлегші завдання на початку зошита сертифікаційної роботи. А є великий текст – це 550-600 слів, порівняно великий. І ми говоримо з вами, що завдання до нього теж міняється. Уже немає завдань на елементи, на засоби міжфразного зв'язку, на стилістичну належність цього тексту. Завдання ускладнюється. І завдання діти, на жаль,
теж не всі можуть впоратися із цим завданням, тому що вони не дочитують умови завдання, те, що в них просять. На що просять дати відповідь товариства? Ну, от, зокрема, в 2010 році було завдання зустріч Сошенка з Шевченком в літньому саду Петербурга є, на думку автора тексту, художнім домислом Шевченка. І лише 19% впоралися з цим завданням. Чому? Тому що вони написали не на думку автора. Оця фраза просто була пропущена. Далі. Важкими є завдання, наприклад, на сформульоване в такий спосіб там висновком, що випливає з інших суджень є. Тобто, товариство, я вам навожу певні завдання, якими ви можете скористатися під час занять для того, щоб підготувати учнів і підготувати їх до розв'язання саме цих завдань до великого тексту, а не лише визначити основну думку або тему тексту. Отже, товариство, підсумовуємо. На жаль, ну тому що, на жаль, товариство, за 10 років це є, немає певної динаміки в цьому. На жаль, складними залишаються завдання на, з української мови, на норми сучасної української літературної мови, різноманітні акцентуаційні, лексичні, словотвірні, граматичні тощо. Тобто потрібно працювати над культурою мови. Сподіваємося, що діти і суспільство вже у нас навчилося користуватися мовою. Тепер йдеться про культуру нашої мови з вами. І, звичайно, складними є завдання на вміння аналізувати чужий текст. Питання з лінгвістики тексту. Що стосується питань з української літератури, товариства, тут дуже важко простежити ті питання, які є традиційно складними. Але я спробувала такі завдання виділити. Це завдання, що стосується усної народної творчості. Це завдання, які стосуються слова о полку Ігорові. Це завдання, які свідчать про незнання учнями змісту художнього твору, де відбувається плутанина авторів творів, де відбувається плутанина персонажів. На жаль, наші діти не знають історію та теорію літературного процесу України. Колись було завдання про історію створення роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні», нараз подоріжжя з Полтави до Гадячого. І діти не могли впоратися і сказати, що це була передісторія цього роману. Отже, товариство, 34-те завдання – це перше завдання з української літератури в другій частині сертифікаційного зошита. А оскільки воно перше, воно знову ж таки бонусне, тобто воно найлегше повинно бути, і задумувалося воно як найлегше. Ви бачите, усна народна творчість, в цьому випадку ми маємо родинну побутову пісню, в кінці греблі шумлять верби, що я насадила, нема того козаченька, що я полюбила. Але для наших дітей все, що козаченько, це обов'язково соціально-побутова, суспільно-побутова пісня. Вони навіть про інше і не думають, про те, що це може бути родинна побутова пісня. Ну і от щоб переконати вас, що усна народна творчість, на жаль, залишається складним завданням, я вам наводжу приклад з... Це теж перше завдання, але тоді була інша кількість завдань. Це завдання 14-го року, героїчну боротьбу козацького війська проти татарських нападників зображено у творі. Тобто в цьому випадку лише, бачите, 17% впоралися із завданням. На жаль, діти, вони або не пам'ятають усну народну творчість, або навіть не задумуються над тими проблемами, які розкрито в усній народній творчості. І через те, на жаль, усна народна творчість – це традиційно складні питання у сертифікаційній роботі.
2014 році було складним, виявилося питання про слово у полку Ігоревім, про Святослава, і зронив злоте слово з сльозами змішане. Діти дуже важко розуміють слово у полку Ігоревім. Напевно, пояснюємо це тим, що слово у полку Ігоревім – це справді це твір давньої літератури, він не схожий, і там надзвичайно складна метафоріка. То я думаю, що на підставі того досвіду, на підставі тих питань, які вже були на зовнішньому незалежному оцінюванні, можна зробити певні висновки про слово у полку Ігоревім, в якому аспекті, в якому ракурсі подавати цей художній твір. 17-го року складним виявилося питання 40-ве. Часто трапляються сім'ї, в котрих буває така колотнича та завсідня лайка та сварка, що життя в хаті стає якимось пеклом. Сказано про твір, у якому є такий епізод. Відчуваю певний спротив щодо цього питання, товариство, тому що ви бачите, що і для учнів питання складне, лише 18% впоралося з ним. Ну і, напевно, для дорослої людини, для вчителів, можливо, було б воно, треба було подумати над цим питанням. Погоджуюся з вами, але, товариство, це питання можна визначити, дати правильну відповідь на це питання дуже і дуже легко. Звертаю вашу увагу на таку особливість. Зверніть увагу, будь ласка. Чоловік бере уроки правильних произношень. В творі цей епізод описано у творі Куліша Мина Мазайла. Отже, дитина повинна написати проти цього дистрактору Куліш Мина Мазайла. Так? І пригадати, скажімо так, що, про що йшлося. Ну, а тим більше, що тут правильне произношення про українізацію тощо. Переходимо до наступного дистрактора. Батько віддає сина в москалі. Ну, складно. Ніхто нічого не пам'ятає, пропускаємо питання. Далі. Діти з'їжджаються на 55-річчя матері. Це відомий такий епізод. З цього епізоду починається у нас «Україна вогні» Довженка. Нехай дитина, попередьте їх, попросіть, зорієнтуйте учнів про те, що зошит сертифікаційної роботи – це чернетка, товариство. В цьому зошиті не просто ми радимо, а потрібно писати. Нехай вписують букви, нехай позначають твори, які потрібні. Отже, Довженко «Україна в огні». Ну, навряд чи у творі про війну буде йтися про сім'ю, в якій певні сварки відбувалися. Далі у нас іде «Громада у волосі обирає односельця за Десяцького». Ну, теж, бозна в якому творі, пропускаємо. Наступний читаємо дистрактор. Героїня не визнає своїх онуків-близнят. Діти цей епізод дуже, ну, чомусь ловлять, скажімо так, і пам'ятають про те, що це Ольга Кобилянська земля. Відповідно, так вони і записують. І якщо вони, і Ольга Кобилянська не визнає, і вони дуже чітко пам'ятають, що земля – це проблема землі, а не проблема у сім'ї. Відповідно, товариство, у нас залишається два дистрактори. Це Б, батько віддає сина в москалі, і другий, громада у волості обирає односельця за Десяцького. Тобто, вже потрібно зорієнтуватися і зосередитися лише на двох дистракторах. Ну, знову ж таки, син, москалі, ну, невже, ну, мені здається, що в українській літературі вона у нас така дуже моральна, скажімо так, і вона виховна, відповідно, ну, яка це повинна бути така колотнича, щоб рідний батько, який завжди любив дитину, віддав сина у москалі. Ну, тобто, створив йому проблеми. Такого не буває. Відповідно, громада у волості обирає односельця за Десяцького. Йдеться про Кайдашеву сім'ю, не чує Левицького. От в такий спосіб розв'язується це завдання. Товариство, складнощів і так, щоб воно взагалі було не розв'язуване, це завдання
не повинно викликати. Ну, от ви бачите, 43-те завдання, на жаль, теж воно виявилося складним, тому що казку про те, як дерева обирали собі короля, розповідає, діти чомусь обирають лісовик. Ну, зрозуміло, казка, дерева, ліс. Ніхто навіть подумати про те, що, не може про те, що це Моїсей, притча про те, як дерева вибирали собі, обирали собі короля. Знаючи такі певні особливості укладання сертифікаційної роботи, завдань на сертифікаційну роботу, звичайно, можна впоратися і скласти зовнішнє незалежне оцінювання дуже і дуже гарно. Ми з вами говоримо про те, що складні завдання з української літератури – це завдання на знання автора, назви, персонажів творів, на знання історії створення того чи того твору, його оцінки, наприклад, українською або зарубіжною критикою. Це найбільше питань товариство викликає оті цитати, які наведені, наприклад, найчастіше у завданнях на логічні пари. І там багато цитат, і діти знову ж таки губляться. Але є певні особливості виконання, певні особливості запам'ятовування цих і цитат, і виконання цих завдань. Знову ж таки, я поділюся з цим секретом на зустрічі з учнями безпосередньо. Як можна дітям допомогти, що можна запропонувати для того, щоб полегшити їм складання зовнішнього незалежного оцінювання з української літератури? Товариство, а тут вчимо на пам'ять. І чим більше вони вивчать на пам'ять, незалежно від програми, просто вивчити на пам'ять. Або поезію, або навіть якісь уривки з прози. Подумайте, будь ласка, є певні уривки, які можна самостійно визначити, і які їм знадобляться для того, щоб навести, наприклад, приклад з художньої літератури у власному висловленні. Я про це трошечки пізніше. Можете їм пропонувати лінгвістичні диктанти. Лінгвістичні або літературознавчі диктанти. Це як вам буде зручно. Тобто, нагадую вам, та? Ви говорите, що автором художнього твору Мина Мазайло є. І вони пишуть Микола Куліш. Одне або два слова. Тобто, тренуємо пам'ять. Бо наші дітки через сучасні гаджети, вони трошки розслабилися і забули про те, що пам'ять треба тренувати. І це надзвичайно корисно для здоров'я. Є у нас ще одне тестове завдання, дуже цікаве. Воно надруковано у третій частині зошита сертифікаційної роботи товариства. Я хочу звернути вашу увагу на те, що це завдання в тестовій формі. Але перед цим ми розглядали завдання закритого типу, тобто там, де є відповіді. Тому вони закритого типу, і дитина просто обирає, на її думку, правильну відповідь з того, що їй запропонували. А завдання відкритого типу або з розгорнутою відповіддю – це там, де відповідей немає. Їй ці відповіді треба запропонувати. Чому це завдання у тестовій формі? Тому що ми даємо чітку інструкцію, перепрошую, і діти опиняються всі в однакових умовах з однаковим завданням. Сформулюйте тезу, наведіть 2-3 переконливі аргументи, що найкраще підтвердять вашу думку. Саме завдання ви прекрасно знаєте до третьої частини зошита. З цим завданням, товариство, теж можна впоратися, і його потрібно виконувати. Зорієнтуйте, будь ласка, дітей на те, що, незважаючи на те, що вони отримують ДПА лише з української мови, тобто їм буде враховано як результат лише завдання з української мови, вони повинні виконувати всі завдання. Хочу звернути вашу увагу, що власне висловлення, оце останнє завдання, це теж завдання з української мови. Воно так само входить в оцінку за ДПА. Оцінка за ДПА буде виставлена
в балах 1 в шкалі 1-12 для того, щоб вони змогли отримати атестат. А весь тест потрібно виконати, товариство, тому що вони отримують сертифікат, який їм знадобиться для вступу до вищих навчальних закладів. Чому їм знадобиться цей сертифікат, я вам трошечки пізніше на цьому зупиню увагу. Отже, власне висловлення. Сьогодні у нас з вами така інформаційна зустріч, товариство, тому я на принципах оцінювання власного висловлення зупинятися не буду. Дуже коротко оцінюється зміст і мовленнєве оформлення. Як саме, в який спосіб, скільки балів, все буду розповідати в форматі інших зустрічей. Але хочу звернути вашу увагу, що власне висловлення, ну, коштує в лапках, воно може, за нього учасник може отримати 20 балів. 20 балів з 104 сирих балів, тобто п'яту частину. Це дуже важливий, дуже важливе завдання, його треба виконувати. Але, на жаль, такі критерії, такі, якби, оцінки за орфографію і пунктуацію, це за помилки, і за критерії лексика, граматика і стилістика, у нас, на жаль, традиційно, товариство, дуже низькі. Зверніть увагу, у 2014 році ми маємо за орфографію і пунктуацію 43% впоралося, так? Лексика, граматика і стилістика – інший трохи показник, але якщо ви звернете увагу на те, що діти в 17-му році отримали 0,1-2 бали, і це майже, товариство, майже 60%, а 0,1-2 бали – це 10 і більше помилок. Там є певна градація, вона є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, ви можете про це подивитися і поцікавитися цим моментом. На жаль. Ви бачите, що лексика, граматика, стилістика і у власному висловленні 0 балів мають 58% учасників зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто ми чітко простежуємо цю кореляцію, там, де вони не знають норм літературної мови, тих же лексичних, граматичних, про що я вам говорила, складні завдання, там вони не можуть впоратися з цим і у власному тексті, де нібито є можливість і синоніми застосувати, поміняти, да? І придумати таку структуру речення, щоб можна було, ну, уникнути певних проблем, якщо ти там чогось не знаєш. Тому потрібно дітей вчити користуватися мовою, застосовувати мову. Типовими помилками, товариство, типовими. Чому я про це говорю? Тому що ці матеріали були надані люб'язно методистом Вінницького регіонального центру. Так сталося, що декілька років поспіль Вінницький регіональний центр перевіряв, екзаменатори Вінницького регіонального центру перевіряли власне висловлення учасників нашої області, Дніпропетровської і Запорізької. І тому методист от спробувала якось об'єднати, типізувати ці помилки, які, на жаль, властиві нашому саме регіону. Ну, а відповідно, на жаль, властиві і учням, яких ви готуєте. Отже, типовими помилками є вживання слів фразеологізмів невластивими для них значенням, без врахування стилістичних емоційно-експресивних відтінків. Ну, мій улюблений приклад, вже у 1816 році його Франція стояла в руїнах, російські козаки гуляли в паризьких кафешках. Ну, або, наприклад, для досягнення своєї мети потрібно щось робити, а не сидіти без діла і теревені говорити. Ну, фразеологізми, те, що це усталені звороти, якось воно пішло мимо нашої дитини, і тому теревені говорити – от такий індивідуально-авторський фразеологізм дитина створила. Ми говоримо з вами про те, що типовою помилкою є вживання українських слів в невластивому значенні. Що зробив невірний вибір. Товариство,
10 років ми говоримо з екзаменаторами, і взагалі говоримо від моменту появи ЗНО, що вірний – це вірно, ми лише кохаємо один одного. Все інше ми робимо правильний вибір, ми даємо правильну відповідь на питання. Чому я говорю від моменту появи? Тому що це питання, його часто застосовують на зовнішньому незалежному оцінюванні, і діти, на жаль, обирають невірну відповідь. Тому ви бачите, що це можуть бути українські слова і не в властивому значенні, і це можуть бути просто росіянізми, товариство. Зверніть увагу, будь ласка, не буде до цього стремитися, не завжди наші мрії збігаються з нашими можливостями, але треба стремитися працювати над цим. Я вам навожу приклади, перепрошую, це приклади методиста Вінницького регіонального центру, але бралися вони з реальних робіт учасників зовнішнього незалежного оцінювання, тому і стилістика, і помилки, вони збережені. Ми з вами говоримо про те, що типовою помилкою є плеоназм, товариство. Знову бачите, як ми починали з плеоназму меморіальний пам'ятник, ми знову до нього повертаємося, тому що наші діти не усвідомлюють такого поняття, як плеоназм. Так? Наводжу декілька прикладів плеоназму. Звичайно, вони, як на мене, вони свіжіші, ніж моя автобіографія. Сподіваюся, вони стануть вам у нагоді. Не можна вживати вільна вакансія, близькі контакти, зашкодили шкідливі умови, корективи та поправки, остаточний результат, перша прем'єра, підсумковий результат, прескурант сін, справжні факти, ставитися по відношенню до когось, творчі ідеї, хронометраж часу. А на цьому слайді ви бачите, як наші діти вживають у своєму тексті плеоназм, що є лексичною помилкою. І, на жаль, плеоназм – це типова помилка для нашого регіону. В травні місяці моя власна думка – у творі «Собор» наявно зображено прагнення Володьки Лободи. На сьогоднішній день, товариство, на сьогоднішній день плеоназм, помилка, незважаючи на те, що ми постійно, на жаль, чуємо цю фразу. Потрібно відходити від неї. Це помилка, лексична помилка. На рівні морфології говоримо, на жаль, про те, що типовими помилками для нашого регіону є вживання неправильних граматичних форм. Наприклад, діти чомусь вживають гривнів, мамів, гостра біль. Якщо гостра біль, товариство, у нас у рекламі звучить постійно, там є якийсь рекламний ролик і гострий біль. Вжито в формі жіночого роду гостра біль, що є помилкою, але звучить з телевізора. Що можна зробити? На жаль, діти, відповідно, так само вживаються. От. Не вживаємо посуда по дорогам, із коридора, дай Бог, більш детальніший. Ви бачите, що знову ж таки ступені порівняння. Тобто є такі глобальні, на жаль, типові помилки, яких потрібно уникати, і за мовленням потрібно стежити. Ми з вами говоримо, що типовими синтаксичними помилками є, на жаль, хибні дієслівні керування, хибні прийменникові або безприменникові конструкції. Я принципово в дужках чорним шрифтом виділила правильний варіант. Дякую вам в українській мові. Знущатися з когось. Вона краще від усіх. Відповідно до плану, згідно з бажанням, товариства. От відповідно до плану, згідно з бажаннями, знову ж таки, на рівні просто завчити, як отче наш, на пам'ять оцю конструкцію. Відповідно до кого, до чого, або згідно з ким і чим. І ми говоримо, на жаль, про фактичні помилки. Тобто, коли дитина говорить про твір Тараса Григоровича Шевченка «Кайдашева сім'я», а тут взагалі геніальна фраза, зверніть увагу, коли Рим
вів національно-визвольну війну під проводом Богдана Хмельницького. Саме тоді з'явилася Римська імперія. Ну, звичайно, Україна – це Рим, це центр Європи, ніхто не суперечить. Але ж, товариство, є певні факт, ну, є певний факт, і якими патріотами ми не були, це є помилкою. І тому це все фактичні помилки тягнуть нижчий бал за власне висловлення. Це лише певні елементи, на жаль, товариства, того, що діти пишуть у власному висловленні. Мені б не хотілося на цьому зупиняти вашу увагу, просто потрібно знати автор, назва, персонаж, події. Також ми говоримо з вами про літературні напрями, наприклад, там сентименталізм, романтизм, творчість якого письменника, до якого напряму належить, це теж діти повинні знати. Нехай вчать на пам'ять. Це єдина порада. З літератури, товариство, виконати 24 завдання, впоратися з ними можна лише за єдиної умови, прочитавши текст літературного твору в повному обсязі. Не аудіокнига, не фільм, прочитавши художній текст, а ще краще в паперовому варіанті. Тому що аудіокниги, на жаль, не аудіокниги, а просто книги електронні, вони теж, товариство, не дають такого ефекту запам'ятовування. Це така порада просто на майбутнє, бо діти часто питають, я аудіокнигу. Аудіокнига не спрацьовує. Читати текст. Товариство, регіональний центр проводить інформаційну роз'яснювальну роботу. Я вам вже якісь елементи цієї роботи згадувала, тому 30 листопада 2017 року о 14:30, це було вказано в листах, в листі до вас, буде проведено онлайн-зустріч, як підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури, і легко його скласти. Ця зустріч для учнів, для студентів. Звичайно, ми і вас запрошуємо на цю зустріч. Вона просто буде в іншому дещо форматі, тому що зрозуміло, що для учнів я буду деякі інші моменти пояснювати. Але, будь ласка, долучайтеся, це вам буде потрібно. Зорієнтуйте, будь ласка, учнів на те, що ми запрошуємо учнів взяти участь у пробному зовнішньому незалежному оцінюванні. Ви бачите сторіночку нашого сайту Dnieper.test.dp.ua, де подано інформацію про пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2018 року. Пробне незалежне оцінювання, воно дає можливість взяти участь у процедурі проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Попередьте, будь ласка, учнів, зорієнтуйте їх, що лише пробне незалежне оцінювання, яке проводить Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти, лише те пробне знайомить їх з процедурою. Тобто вони будуть чітко знати, коли потрібно зареєструватися, з якими документами прийти на пункт, тому що якщо вони приходять без паспорта, наприклад, тобто в переліку, наприклад, товариства, три документи, вони приходять з двома документами, їх на пункт тестування не пускають. Вони повинні бути в системі зовнішнього незалежного оцінювання. І тому пробне – це дуже важливо. Вони зрозуміють взагалі процедуру, що від них вимагають, що таке зошит, що таке наліпка, за який стіл потрібно сісти. Це дуже важливий такий момент. Інформацію можете прочитати на сайті Дніпропетровського центру оцінювання якості освіти. Товариство, сподіваюся, ви знаєте і зрозуміли, що у нас є три частини сертифікаційної роботи зовнішнього незалежного оцінювання. Закриті завдання першої частини «Українська мова» і закриті завдання другої частини «Українська література» перевіряють за допомогою комп'ютерної програми. Відповідно, люди туди не долучені, знову ж таки, зорієнтуйте учнів, що на бланку А потрібно дуже чітко
від куточка до куточка поставити хрестики, тобто дотриматися процедури. Бо ну, комп'ютер, машина, він, от якщо йому щось не зрозуміло, це не людина, яка буде думати, ну, іти на зустріч абітурієнтові, ні. Тому все дуже чітко. А от бланк Б, тобто відповідь на власне висловлення, перевіряють екзаменатори. Це в системі українського зовнішнього незалежного оцінювання спеціально навчені вчителі-фахівці. Так от, Дніпропетровський регіональний центр оцінювання якості освіти проводить навчання екзаменаторів у січні місяці. Послухайте, будь ласка, тут дуже і дуже уважно, тому що тут є певні особливості цього навчання. Товариство, перевірка безпосередньо цих бланків буде здійснюватися в місті Запоріжжя і в місті Дніпропетровську. І Кривий Ріг. Йдеться про певні пункти перевірки. Відповідно, якщо у вас є можливість доїхати до цих міст, і ну, ви бажаєте взяти участь у цій перевірці, вам потрібно пройти навчання. Для того, щоб гарантовано втрапити на навчання, ми вас дуже просимо. Ми вас дуже просимо до 1 грудня, перепрошую, товариство, не ті кнопки натиснула. Ми вас дуже просимо до 1 грудня на особисту пошту методиста Дніпропетровського регіонального центру, ви бачите її внизу, Інна Мам 11, це не букви Л, це 11, Інна Мам 11 равлик gmail.com, надіслати листа з проханням про те, що я викладач такого-то навчального закладу, хочу взяти участь у навчанні екзаменаторів. І тоді уже вам, я як методист, буду надсилати запрошення, щоб ви знали дату, час, можливо, якісь презентації. Це крім тих офіційних листів, які ви будете отримувати на ваш навчальний заклад. До 1 грудня, товариства, зважте, будь ласка, вашу ну, можливість жити десь тиждень, бо перевірка найчастіше тиждень відбувається, жити у великих містах. І, відповідно, ми вас запрошуємо до елітного клубу екзаменаторів, товариства. Це справді так, тому що ви можете поспілкуватися з тими вчителями, які вже є екзаменаторами, і ви зрозумієте, що ну, у мене, наприклад, написано 15 пунктів про те, чому варто брати участь у ЗНО як екзаменатор. Це надзвичайно колосальний досвід, і мені б дуже хотілося, щоб ви всі до цього досвіду долучилися. Ви бачите наші контакти, товариство, і якщо ви будете підписані на сайт, перепрошую, це не сайт, це канал в Ютубі регіонального центру. Ви бачите найнижчі посилання. Це офіційний канал Дніпропетровського регіонального центру. Там дуже багато матеріалів, які вам знадобляться. Тож, товариство, я вам дуже вдячна за увагу. І якщо у вас є питання, ми їх можемо зараз обговорити. Будь ласка, я вас прошу, ті, хто ще не зареєструвався, будь ласка, напишіть прізвище, ім'я по батькові в чаті, повну назву без скорочень вашого навчального закладу і посаду. Так? Якщо у вас є питання, ставте, будь ласка, в чат плюсики і пишіть саме питання. Для мене плюсик це буде позначати, товариство, що у вас є питання і мені треба почекати саме питання. Добре? Будь ласка, я чекаю на ваші питання, якщо вони у вас з'явилися. Якщо питань немає, я вам дякую дуже за увагу. До зустрічі, товариство.
Так, товариство, пишіть, будь ласка, в чат питання, які у вас виникли, і я спробую на них дати відповідь. Так, товариство, якщо ви ставите питання, ставте їх, будь ласка, так, щоб було чітко зрозуміло, що саме є питанням. Добре? А то я ж не знаю вашої якби думки, що ви бачите, так? Серед цих питань. І пишіть, будь ласка. Так, товариство, виникло питання, чи пишуть студенти вищого навчального закладу 1-2 рівня акредитації тест з української літератури чи тільки мову? Послухайте, будь ласка, уважно. У нас немає розрізнення в сертифікаційній роботі української мови і літератури. Це єдиний тест. Це єдине зовнішнє незалежне оцінювання. Я розумію, що, можливо, десь виникає питання, якщо нам потрібна лише оцінка за ДПА, то для чого нам література? Ну, значить, дитина отримає оцінку за ДПА. Але зорієнтуйте, будь ласка, своїх дітей на те, що, товариство, в 18-му році ЗНО української мови і літератури складають переважно другий курс. Ну, так у вас за навчальними планами склалося, так? І, відповідно, вони ДПА мову отримають в 18-му році як атестат, але вони в 18-му році, виконавши всі завдання із літератури, зокрема, отримують сертифікат зовнішнього незалежного. Сертифікат! А сертифікат діє на сьогодні, чинним є 3 роки, тобто 18, 19, 20, а в 20-му році вони випускаються і вони мають право, на сьогодні така норма є в нашому законодавстві, вони мають подати його для вступу до вищого навчального закладу. Тому питання про те, чи варто писати літературу, чи ні, я так думаю, не стоїть. Це по-перше, товариство. Так, чи потрібно? Ну, от бачите, ви в основному мене питаєте про те, чи потрібно їм складати літературу. Товариство, ну, вважається, що студенти вищих навчальних закладів у нас освічені, виховані люди. Тому питання про те, що мову чи літературу не стоїть, все складаємо. А тим більше, що я вам пояснила, сертифікат їм знадобиться. І таке зовнішнє незалежне оцінювання можна проходити, поки вони учні. Ну, проходити. Так. Товариство, давайте з вами домовимося про те, що всі питання вступної кампанії, я на них не відповідаю, тому що це поза межами регіонального центру. Ми опікуємося питаннями зовнішнього незалежного оцінювання. А питаннями вступної кампанії, хто на який курс вступає, умови вступу, це, будь ласка, до приймальної комісії вищого навчального закладу. Це поза нашою компетенцією, ми на такі питання не відповідаємо. А тим більше, що це конкретні якісь навчальні заклади. Я розумію, що там можуть бути якісь угоди укладені тощо. Це, будь ласка, в приймальну комісію. Товариство, ми поки що плануємо запис, але я вам не обіцяю, що це прямо от зараз буде воно все викладено, добре? Але якщо ви постукаєте до мене на пошту, ну постукаєте, напишете листа, ну поділюся, так. Товариство, якщо студент, послухайте мене, будь ласка, тут виникло питання, як бути студентом, який перебуває на момент складання ЗНО на лікарняному. Якщо студент був зареєстрований, але він на лікарняному, він повинен мати довідку з лікарні,
в певний спосіб укладено, тобто це офіційний документ, ці довідки перевіряються, він повинен мати цю довідку, відповідно, потім він подає окремі документи на додаткову сесію, він реєструється на додаткову сесію. Тобто, от буває ситуація, що... Буває ситуація про те, що... Ну, або, не дай Бог, якесь стихійне лихо, або там смерті рідних, ну, буває ситуація. Тоді дитина це документально підтверджує, реєструється на додаткову сесію, і в неї є ще один шанс скласти зовнішнє незалежне оцінювання. Протягом 5 днів з дня проведення української мови. Товариство, як зареєструватися на основне ЗНО і на додаткову сесію, вся інформація на сайті або у ЦІЯО, або на нашому. Знову ж таки, товариство, виникло питання, якщо студент не складе ЗНО з української мови, то яка подальша доля? Ви розумієте, регіональний центр подальшої долі ваших учнів не вирішує, відповідно до вашої нормативної бази. Наші, ну, учні з середніх шкіл, вони отримують 1 бал в атестат. Як у вас це відбувається, це залежно від ваших документів, від вашої нормативної бази. Так, зараз, товариство, якщо не набрав студент мінімальний бал, яка його подальша доля? Я так зрозуміла, бо там зовсім якось накручене питання. Товариство, мінімальний бал він не набрав. Або не склав поріг, ну, не склав поріг так званий. Відповідно, він не бере участі у конкурсному відборі. Тобто, він сертифікат не отримує. А в атестат, ну, в атестат шкільний 1 бал. Товариство, я з приводу подальшої долі студента, який не набрав мінімальний бал, щойно пояснила. Це питання вашої нормативної бази, це не регіонального центру. Ми український центр, якому ми підпорядковані, він визначає лише результат зовнішнього незалежного оцінювання. Що далі робити з студентами? Питання не до нас, до міністерства. Так, товариство, якщо у вас є питання, то, будь ласка, ви якось позначте в чаті плюсик. Я почекаю. Положення про добра вищих навчальних закладів цього року. Товариство, от там виникло, ну, якби, питання про те, що робити далі з студентами. У вас є положення про ДПА для учнів, які... Для студентів, так, які випускаються в 2018 році. Відповідно до цього положення можете прочитати там і познайомитися. Так. Значить, які вже мають атестат, товариство, але ж вони мають атестат, а вступ їм не потрібен? Подумайте над цим питанням, будь ласка, якщо от питання, чи складають студенти ну, ЗНО, якщо вже є атестат. Що робити, якщо у дитини на момент реєстрації немає паспорту? Хвилиночку, товариста, я перепрошую. Товариство, вони реєструються за свідоцтвом про народження. Але якщо вони народилися до 1 вересня? Але якщо вони народилися до 1 вересня 2017 року? Ні, не 17-го, мінус 17, 2000-го. Вже 17 так, 16. Стоп, я перепрошую. Уточняємо, товариство. Якщо у дитини на момент реєстрації, яка почнеться у лютому місяці, немає паспорта, то дитині повинно бути або якщо свідоцтво. Якщо 16 років на 1 вересня, тоді по свідоцтву.
Якщо їй на 1 вересня немає 2017 року, немає 16 років, тоді вона за свідоцтвом реєструється. Якщо ні, тоді за паспортом. Це теж положення, ви можете прочитати в нормативній базі цей пунктик. Я вам її подавала на початку нашої зустрічі з вами. Так, товариство, значить, не отримує сертифікат продовжити навчання, щойно ми з вами з'ясували. Є положення про ДПА у навчальному закладі для учнів, які випускаються у 2018 році, там прописана ця норма. Далі, який поріг балів? Товариство, щодо порогу, він щорічно міняється. В середньому дитина повинна дати відповідь, ну в середньому з попередніх років, от від 15-го року, цей середній бал був десь 25, тобто хоча б 26, ну залежно від року, дитина повинна дати правильних відповідей на зовнішньому незалежному оцінюванні. Але конкретна цифра визначається, оцього порогового балу визначається лише за підсумками конкретного зовнішнього незалежного оцінювання. Вона щороку міняється. Товариство, ви мене... Пані Катерино, ви мене питаєте питання, ну, ставите мені питання, які не є в моїй компетенції. Ви розумієте як? Якщо ДПА не складено, мінімальний бал буде, ну, наприклад, один, або не складено, тобто він отримує ЗНО за якийсь результат. От той результат, який ви отримуєте в навчальний заклад, і отримує дитина, отой буде йти в атестат. Що значить сумарні оцінки, товариство? Дякую вам, товариство. Мені було приємно, що навіть тим, хто не філолог, була цікава наша зустріч. Я намагалася якось ну, розширити ваші погляди на зовнішнє незалежне оцінювання, тому що я розумію, що для вас це нове. Можливо, дещо і складно, і тривожно, але не хвилюйтеся. У нас вже тепер є досвід, яким ми можемо поділитися. Все складеться. Як бали ЗНО переводять у бали за 12-бальною системою? Товариство, там на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, я вам зараз спробую швиденько знайти слайд, на якому це представлено, є спеціальна табличка. Ну, це табличка попередніх років, зрозуміло, так? Тому що, що покажуть результати цього року, важко спрогнозувати, але на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, от ви бачите, отут є у нас така вкладочка, ось о, таблиця переведення тестових балів у шкалу 1-12 або таблиця переведення тестових балів у шкалу 100-200. Ви можете зайти на цю вкладку, подивитися, але це таблиця, попереджаю одразу, це таблиця. Так, товариство, домовляємося, ще 3 хвилини, той, хто не встиг поставити питання, ставте їх в чат, і ми з вами будемо вже прощатися на цьому. Я вас чекаю 30-го і, відповідно, потім на навчанні екзаменаторів або на інших наших заходах. Дякую вам за роботу, товариство. Дякую. Дуже сподіваємося на плідну співпрацю. Так. Якщо у вас виникають питання щодо ЗНО, у нас на сайті Дніпропетровського регіонального центру є спеціальна така вкладка. Питання
питання-відповіді, так, товариство, будь ласка, там теж можна на пошту. Ми відкриті для спілкування, є гаряча лінія, будь ласка, можете звертатися. Багато матеріалів, звичайно, є на сайті і на нашому каналі. Я так розумію, що ті, хто хотів, поставили питання, бо я так бачу, що лише подяки у чаті. То я вам теж дуже вдячна. До нових зустрічей, товариство. Дякую. До побачення.